таку тему, як роздвоєне серце. Зачитаю одне місце зі Слова Божого, це буде Второзаконня, 4 розділ, з 29-го вірша. Написано так. Тут Мойсей дає повеління народу Господньому, повеління від Господа, як потрібно йому служити. І він каже, що коли народ згрішить, то Бог їх може передавати всяким наказанням, може в полон відіслати, вороги їх будуть тиснути. І тут він каже про одну річ. 29 вірша. Але коли ти шукатимеш там Господа, Бога твого, то знайдеш Його. Якщо будеш шукати Його всім серцем твоїм і всією душею твоєю. Отаке слово Господнє каже, якщо ти будеш шукати там, в землі, полону твого, Господа твого, но він дає одну ознаку, як ти будеш його шукати. Всім серцем твоїм і всією душою твоєю. Знаєте, коли готовив то слово, то по Біблії пройшовся всі місця, де сказано за серце. Дуже-дуже велика маса місць Біблії, в якій говориться, що Господь хоче служіння людини від всього серця і від всієї душі. Навіть пам'ятайте, Христос сказав заповідь: «Возлюби Господа Бога твого як? Всім серцем твоїм, всією силою твоєю, всім розумінням твоїм і ближнього як самого себе». Всім. Чому Богу так важно всім? Не говорю сьогодні на тему серце, яке взагалі не служить Богу. Бо можна ходити і в зібрання можна бути віруючим, але серце може бути взагалі не віддане Богу. Колись горів, але тепер перестав цікавити Господь, і тепер просто сижу, бо вже неудобно йти з церкви, бо вже багато років служив. Но тепер зовсім Господь не каже, не цікавить. Це стан холодного серця. Но є стан роздвоєного, половинчатого серця, як каже в об'явленні, не теплий, ні гарячий. І чим опасне таке состояння в людини? Чому це так небезпечно? Чому Господь так дуже хоче, щоб служити йому зі всього серця? Просто воно може привести до плачевних наслідків. Не для Бога, а для людини самої. Дивіться, зачитаю декілька прикладів з такого Божого слова, вірніше пороздумуємо. Що, чому важливо і що буде, якщо не від повного серця? Багато прикладів в Біблії є. Три таких сьогодні основних собі виберемо. Це й написано в 2 Самуїла або 4 Царств Руських, 10:31 був такий вибранець Божий Іуй. В Ізраїлі була така обстановка, що народ повністю погруз беззаконів, ідолопоклонстві, всяких мерзостях, які він робив перед лицем Господнім, і Бог не міг це терпіти, і послав пророка, і він помазав воєначальника Іуя на то, щоб той воєначальник совершив суд і справедливість Бога над тим народом, над язичеством і над ідолопоклонством. І оцей Іуй показав велику ревність перед Господом. Ви можете прочитати собі, що там, які діла він робив, і як сильно і славно він боровся за Господа. Він позбирав всіх служителів Ваала і всіх їх істребив. Но потім, коли то все закінчилось, він навіть одному чоловіку казав: «Іди і дивися, який я ревний до Господа. Як я буду робити, як я ревную за Господа». І він то робив великі, славні, чудні діла. Но потім, коли то все закінчилось, там написано такі слова, що Іуй не старався ходити в законі Господньому від всього серця. І він грішив гріхом Єровоама, тобто поклонявся тільцям, які Єровоам зробив. Не від повного серця він і Господу служив, був ревний, но то, що в нього серце було роздвоєне, не повністю віддане Господу, воно заставляло його мати в собі всередині гріх. І потім в кінці він був сам відкинутий від Господнього лиця. Воно заставляє людину служити і Богу, і світові. А коли ти служиш і Богу, і іншому, з роздвоєним серцем, не буде успіху в людини. Був ще такий один цар, Дуохронік 25.2, Амасія називався. Він теж показав ревність до Господа. І одного разу зібралися на війну, він наняв багато воїнів. Прийшов пророк Господній, каже, відпусти тих нечестивих воїнів, бо з ними нема Господа, ти будеш поражений. Він відпустив, зробив якби по слову Господньому, Бог дав йому велику перемогу. Но там написано, що він служив Господу знову ж таки не від повного серця. І до чого це призвело? Після тої перемоги, яку дав Господь, він позбирав тих богів, тих народів, яких він переміг, які полишали своїх богів, і почав служити їм. Почав поклонятися тим богам. І Господу служив, но було одне беззаконня не від повного серця. Не від повного серця, і він був теж неугодний Господом. Був ще один такий, дуже відомий, сильно відомий. Це був Соломон.
Коли він підростав, ставав на царство, то був пророк Божий, помазанник Давид. Чим Господь завжди хвалиться по Писанню, якщо дивитися, завжди хвалиться Давидом. Хоча і Давид не був безгрішний, але Давид міг каятися, і в нього була особлива, одна особливість велика. Він служив Господу і любив Господа від повного серця. Він не був без порока, він не був без вини, але він міг каятися і служив Господу від повного серця. І Бог по всій книзі царів, він хвалиться, каже, раді Давида, такого як Давида нема. І порівнює з Давидом цих всіх царів, які служили Господу ревно. Він каже, як Давид, раб мій. Чому Бог так любив Давида? Бо Давид всім серцем своїм він служив Господу. І коли Давид, батько Соломона, наставляв, давав настанови Соломону, він казав йому, це є і в 1 Хронік 28 розділ, що він казав йому, старайся служити Господу від всього серця. Він давав йому то повеління, яке сам виконував все життя. Від всього серця, не від половинчастого. Бо він знав, до чого, до якої біди може призвести половинчасте серце. І в 1 царів по-українськи, а 3 царств русський, 11 розділ написано, що Соломон зробив. Він відійшов від тої заповіді. Написано там, що в старості своїй він не від повного серця служив Господу. Він приліпився до богів народів інших, його жінки звели його, і він приліпився серцем до жінок і до тих богів. Не написано його участі, чи він спасений, чи не спасений, не знаю, то можна філософствувати, але він в кінці служив Богу з роздвоєним серцем. Він не оставив Бога до кінця своїх днів, але він і іншим служив. І це велика біда роздвоєного серця. В чому воно веде, в чому суть? Оце серце половинчасте, воно рано чи пізно відводить від Бога. Рано чи пізно людина зі станом такого, що серце не повністю зайняте Богом, вона відійде від Бога, вона потерпить урон. Можна служити деякий час, хто довше, хто пізніше, але все рівно воно веде до одного. Якщо людина не покається і не прийме Господа від цього серця, воно рано чи пізно приведе до погибелі. Знаєте, 3 пункти я собі таких виявив, що може бути в серці. Воно може бути маса, багато чого різного, багато яких пристрастей в серці може бути, багато яких залежностей, багато яких гріховних залежностей, чи насолод, чи до чого серце людське прив'язано, багато. Можна бути віруючим, можна бути в зібранні, але в серці мати дещо, що не хочеш відпускати, що воно сидить глибоко. І ти вроді би молишся про те, щоб Господь збавив, але внутрі десь воно все-таки любе, і внутрі воно не виходить. Можливо, і запинаючий гріх, можливо, потяг до чогось, бажання до чогось, можливо, якесь насолода минулим. Воно тримає гріх, воно тримає серце людське і не дає Богу війти в серце повністю, щоб взяти в уділ. Не дає миру війти в серце людське, не дає спокою, не дає благословінні Божому посітити людину. І людина з роздвоєним серцем, вона мучиться в собранні. Вона хоче, вроді би, і Богу служити, але і то друге тяне її, і їй тяжко, тягар і брем'я. Господь духом сказав, вселюсь в серця їхні, він не може повністю вселитися в серце, бо та половинка, вона мішає йому, вона не пускає його. Вона його не пускає, воно вже наповнене чимось наполовину. Господь не може війти туди і взяти повністю в уділ. І людина йде одною ногою по стежці Божій, а другою ногою по стежці небожій, і роздвоюється. А написано, що хто йде двома дорогами, впаде на одній із них. До великого зла беде. Перше, що може бути, це багатство. Таких 3 пункти основних, як мені здається. Багатство, бажання мати щось. Від того може бути багато вже всяких гріхів істікати. Всяке бажання чогось. Корінь грошолюбства, написано Тимофія 6, що це є корінь всього зла і грошолюбство. Людина думає про то і служить Богу, але думає і про то. Ісус сказав в Луки 16, що двом панам служити не може людина. Чому не може? Бо там написано, що одному господарю стане усердствувати, служити йому, а другого забуде, занехає. Так і є, людина стремиться до багатства, вона думає про то, вона не має часу роздумувати про Бога, людина працює багато, вона не має часу помолитися, вона не має часу читати, вона стремиться до того. Молитися не можу, бо змучений, читати нема часу. Люблю Бога, ну а на жаль, не дуже маю для нього часу, бо в мене стремління до того. І це велике зло, і воно поражає, воно сильно поражає, це невидимий ворог, і зараз, напевно, особливо в останній час воно поражає і захватує. Я вчора зустрівся з одним чоловіком на благовісті, який вийшов зі всіх церков. Ну, це теж в неправильному состоянні, навіть відчувається. Але він так і каже, деякі правильні речі каже. Що в церквах зараз робиться? Замічає ті речі, він правду казав.
І якраз одне із того, він каже, грошолюбство і суєта всюди, у всіх віруючих заполонило. Прийшов і каже, на зібрання віруючий приходить на служіння Богу, але це не служіння. І пішов далі, на себе, на свою сім'ю, і є виправдання, треба їсти, пити і так далі, а на Бога нема часу. Правильні речі, казав, не з правильним, якби, може, відношенням, но правильні речі. Глобальні. І вже не з однією людиною так доводилося мені зустрічатися, які так свідкували. І це зараз є така тенденція останнього часу. Дивіться, до чого приводить то? Юда, учень Ісуса. З яким серцем він служив Господу? Що в нього було? Він воскрешав і зціляв. Він робив всякі чудеса, знамення. Но в нього була одна проблема в серці. В нього серце було не повністю віддане Богу, воно було роздвоєне, там було грошолюбство. Це грошолюбство його привело до зради Ісуса, ви самі знаєте, і до погибелі воно погубило і його. Яків 4:8 каже, і справте серця двоєдушні. Це він до віруючих говорить, це не до невіруючих. До невіруючих тільки одне слово покайся, а далі як ти покаєшся, вся Біблія до тебе. Каже, і справте серця двоєдушні. Різні прив'язаності, різні увлічення. Каже, прелюбодії і прелюбодійці. Це він говорить так до людей, які служать Господу. Покайтеся. Жінка Лота, роздвоєне серце, що з нею сталося? Друге, довго не буду затримуватися. Друге, завість всякого рода. Вона їсть і мучить, і гризе людину. Воно виходить якби із того, але окремо, оскільки його дуже багато, то окремо його можна виділити. Завість всякого рода. Завість людська. Може бути в Божому, в того діти спасені, в мене не спасені. В того Бог употребляє, мене не употребляє. Той має таке положення, той таке. Той може бути, той співає, я не співаю, той пастор, а я тільки дякон. Той щось там на сцену виходить, я не виходжу. Зависть, зло велике, яке поражає і церкву, яке поражає того, хто завідує, яке робить велике беззаконня і поражає в кінці того людину, яка має в серці цю зависть. Каїн що зробив? Позавідував, що Бог благословив того, а то його брата, а Каїна не благословив. Позавідував і привело до убійства. І сам Каїн же пострадав за свою завість. Воно вб'є людину, яка завідує. І останнє – це є обіда. Багато людей поражає мій обідами і в церквах. Це роздвоєне серце. Воно їсть, людина не може відпустити. Людина не може мати миру, не може мати спокою. Людина сама себе відкидає від Царства Божого. Роздвоєне серце. Там сидить воно. Через обіду входить диявол в людей. Дух непрощення і дух обіди. Людина обіжається, дується, і одного часу вона лопне від свого дуття. Бо воно її з'їсть, воно її поразить. І саме гірше, що Господь каже в молитві «Отче наш, прости нам провини наші, які ми прощаємо». Людина каже, Господі, не прощай мені, бо я не прощаю брату моєму. Воно дуже опасно, дуже велике зло. Але, знаєте, може воно, не знаю, хто з вас, чи я себе, може, знайшли в якихось із тих пунктах, але ми самі не можемо ізбавитися від того, може ізбавити наш Господь від того. Бо написано, кого син зробить вільним, то справді буде вільним. А кого не зробить, то рабами гріха помре. Тому дуже тяжко самому себе заставити себе не обіжатися. Дуже самому себе заставити відказатись від того сребролюбія. Дуже тяжко самому себе не дивитися, не обіжатися і не завідувати. Дуже тяжко. Якщо маєш роздвоєне серце, прийти самому з собою до Господа. Но є молитва до Бога, є живий Господь Ісус, який ізбавляє, який зціляє. Тому помолимося, хай Господь благословить, хто себе в чому бачив, щоб Господь дав силу на перемогу і дав силу служити йому від повного серця, виконувати основну заповідь Господа Ісуса. Люби Господа, яку Ісус процитував із Писання. Люби Господа Бога всім серцем твоїм, всією силою твоєю і всім розумінням твоїм, щоб ми самі себе не відкидали від Бога і самі дали можливість Господу війти його миром в своє серце, бо роздвоєне серце ніколи не буде мати миру, буде вічно в тривозі, не буде мати благословення. Хай Господь поможе нам. Амінь. Помолимося.